Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 36 тисяч 500 осіб ліквідовано. Танків 1600. Бойових броньованих машин 3789 артилерійських систем 812, РСЗВ 247, засобів ППО 107, літаків, 217, гелікоптерів 187. Автомобільної техніки та автоцистерн 2648, кораблів катерів 15, ВПЛА оперативно-тактичного рівня 664, крилатих ракет, 153, спеціальної техніки 65 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському та Донецькому напрямках смерть ворогам.